Вітаю, колеги. 422-га доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Львові. Вже в цю неділю у Львові відбудеться благодійний забіг на підтримку сімей азовців. І я запрошую до слова Марію Некрасову, засновницю, координаторку проєкту «Світло 1778». Більше розповісти про саму ініціативу і що це за проєкт 1778. Будь ласка. Мене звати Некрасова Марія, я засновниця проєкту «Світло 1778» і засновниця забігу, який відбудеться у Львові. Цей проєкт ми заснували ще у березні. Він був спрямований на те, щоб розповідати про Маріуполь таким, яким він був до війни, розповідати про нього людям і, зокрема, львів'янам за допомогою виставок, які ми робили попередньо. Це були два наших заходи, які ми вже робили до цього. Це були дві виставки у Львові та Дніпрі, на яких ми показували фотографії з Маріуполя довоєнного, щоб показати його таким, яким він був. І ці картини, які виставлялись, фотографії, можна було б отримати за донат і виграти собі картину. В принципі. Марія, можливо, розкажіть більше, чому ваші проєкти зосереджені на підтримку азовців? Чому ви переживаєте особливо якесь хвилювання, переживання за сім'ї і за самих військовослужбовців? Загалом збір на підтримку сімей бійців Азовсталі ми обрали саме тому, що я була в Маріуполі і пережила там 21 день в окупації. І для мене це дуже такий близький збір, яким я можу долучитись і допомогти людям, які в той момент захищали мене, робили щось для мене, а зараз я можу таким чином віддячити їм за їхню роботу. Дякую, Марія. Ми до вас повернемося ще згодом, а я запрошую до слова Андрія Таніча, координатора проєкту студента Української академії лідерства, розповісти детальніше про благодійний забіг, який відбудеться вже в цю неділю. Так, вітаю, мене звуть Андрій Таніч, я студент Української академії лідерства і також координатор проєкту «Світло 1778». Тож, розповідаючи більше про наш забіг, скажімо так, він з самого початку був одною з форм взаємодії з нашою аудиторією, якою є, в принципі, скажімо так, люди, які мало знають про Маріуполь, можливо, мало знають про Схід, щоб ми могли їм про нього розповісти і таким чином якось підтримати дійсно сім'ї бійців Азовсталі. Так от, першопочатково дійсно наш забіг був в онлайн-форматі, до нього могли долучитися люди з усієї України і навіть поза межами України, що насправді і відбулося, у нас були учасники з Фінляндії, правильно? Так. А зараз ми організовуємо, скажімо так, навіть продовжуємо цей забіг в офлайн форматі, саме у Львові, де до нього можуть долучитися всі бажаючі, зареєструвавшись у нашій Google формочці. В принципі, все. І вони, задонативши, також можуть взяти участь в розіграші фотографій Маріуполя, зроблених маріупольськими митцями, які виставлялися на двох наших виставках у Львові та Дніпрі. Скільки на сьогодні вже зареєструвались учасників забігу і по яких локаціях буде сама ініціатива відбуватись? На даний момент у нас є приблизно, якщо не помиляюсь, 30 зареєстрованих людей. Зокрема, ми плануємо долучити близько 10-15 студентів Української академії лідерства у цю неділю до нашого забігу. І таким чином у нас буде близько 50 людей. Думаю, ще декілька людей долучиться і буде приблизно 50. Де це буде? Це буде драматичний театр у Львові. Оперний театр. Ну, локація оперний театр у Львові. Ми будемо бігати в... Марія, якщо ви знаєте, ви можете підійти до мікрофону, повідомити нам. Ну, саме локацію. Локація. Наш забіг стартує на оперному театрі, але... Так, у нас забіг стартує на оперному театрі, де ми біжимо в сторону Шевченківського району, біжимо 5 кілометрів, розвертаємось і також закінчуємо, фінішуємо на оперному театрі. Також буде група, яка буде бігти 21 кілометр, до неї також можна долучитись, вона стартує також на оперному театрі, але біжить в сторону Другобича, виходить, і вже не фінішує на оперному театрі. Які умови, щоб зареєструватись на забіг і... Тобто, що потрібно зробити для того, щоб зареєструватись і де цю інформацію можна знайти?
Зареєструватись можна на нашій інстаграм-сторінці, є посилання на реєстрацію на Google форму з забігом. Також, якщо буде бажання просто таке моментальне, можна просто долучитись в неділю, просто прийти і зареєструватись вже на місці, в цьому нема проблеми. Ми раді вітати всіх, хто до нас хоче долучитись. Також трошки цікавий момент. Вчора мені писала одна з жіночок, яка має дотик до спільноти сімей бійців Азовсталі, яка, скоріш за все, має рідного з того батальйону. І вона питала, чи можуть вони долучитись, тож до нашого забігу, скоріш за все, долучиться також типу сім'ї бійців Азовсталі безпосередньо і будуть бігти разом з нами. Вже більше як рік повномасштабного вторгнення ми з березня місяця минулого року спостерігали сумні події, як виглядав Маріуполь і що відбувалось в Маріуполі. Марія, ви сама поділилась своїм же досвідом життя в окупації, під російською окупацією. Чому сьогодні важливо говорити про азовців, про Азовсталь, про Маріуполь? Про азовців зараз важливо говорити, бо зараз більше ніж 700 бійців все ще знаходяться в полоні, яких не визволяють, яких не обмінюють, і на останніх обмінах, які були, не обміняли жодного азовця. Їх все ще нема вдома, і їх все ще не бачили більше року рідні. Про них варто казати, щоб вони були на наших, в нашому колі інформації, щоб їх скоріше обміняли. Їх варто підтримувати, бо вони зробили дуже великий вклад в той момент, в березні, в квітні. Вони захищали Маріуполь як останню фортецю, щоб не було наступу далі. І це дуже важливий вклад взагалі в ці перебіги подій, в ці бої. Для мене це важливо, бо я була безпосередньо там в ці моменти. Я чула там бої і вдень, і вночі, і стрільбітелі, які літали над нами, я все це чула, і я знала, що завдяки азовцям я зараз маю можливість бути тут і там спокійно, більш-менш, як це можливо, спокійно жити і щось робити. І я хочу зробити щось для них, як подяку. Андрію, Марія, я так розумію, що це ваш не перший проєкт на підтримку сімей бійців Азовсталі. Можливо, ви спілкувались безпосередньо з сім'ями азовців або з бійцями, нашими захисниками. Які їхні були відгуки, реакції на вашу підтримку, на вашу ініціативу? Безпосередньо з бійцями ми не комунікували. Ми просто просили, з ними була комунікація в плані того, що ми просили їх поширити інформацію про наш забіг, бо це забіг був безпосередньо і збір для них. Ми комунікували з асоціацією, яка підтримувала інформаційно нас, також поширювала цей забіг. З нами комунікувала одна з родин бійця Азовсталі, яка там захотіла долучитись до нашого забігу і там буде долучатись до нас в неділю. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу підняти руку, ми передамо вам мікрофон. Гаразд, питань немає, але наостанок питання від мене. Я сподіваюся, це не останній ваш проект і така ініціатива на підтримку наших захисників. Можливо, у вас є в перспективі ще плани і надалі створювати подібні ініціативи? На це питання краще Андрій відповісти. Андрію, будь ласка. Так, дякую. Щодо ідей, насправді у нас була ідея, ми хотіли зробити такий великий мурал. Ну, це така, скажімо, більше була концепція. Ми хотіли зробити мурал, якимось чином пов'язаний, певно, що з Маріуполем, а ще краще з бійцями Азовсталі. Можливо, це міг би бути відповідний завод Азовсталь. Ми хотіли зробити таку собі колаборацію з громадською організацією «Будуємо Україну разом». Правда, поки що ні вони, ні міська рада Львова про це не знають, але якщо ми все ж таки за це візьмемось, що особисто мені дуже хотілося б зробити, ми намалювали цей мурал, але це поки що в майбутньому. А хто вам сьогодні допомагає і разом з вами в кооперації співпрацює на добробут нашої держави?
Ну, в першу чергу, з самого початку, з початку нашого проєкту, це були небайдужі люди з, напевно, що різних громадських організацій молодіжних, оскільки саме у них ми просили, ми, скажімо, фандрейзили гроші на те, щоб закупити матеріали для виставки, а також серед них ми поширювали всі наші анонси. А по-друге, ми дякуємо всім нашим партнерам, це і в Дніпрі молодіжна рада Дніпра, і міська рада Дніпра, а також біговий клуб «Пробіг», та, і також Run with Ukraine, які допомагають організовувати саме цей забіг в цю неділю. Ще таке питання упродовж вашої діяльності, вашої допомоги, скільки вам загалом вдалося зібрати і передати коштів для сімей та для наших військовослужбовців? Так, дуже гарне питання. З початку проєкту. За першу виставку нам вдалося залучити приблизно 2000 гривень, напевно, що так сталося через невдалу локацію, це була бібліотека. От, їх ми вже направили на підтримку сімей Азовсталі у Львові. За другу виставку, яка відбувалася в Дніпрі, в торгівельному центрі, ми залучили, ну, якщо округлити, 3000 гривень, половину з яких ми направили на умови співпраці з Молодіжною радою Дніпра, на підтримку місцевого ТРО і ще одну половину, відповідно, на підтримку сімей бійців Азовсталі. Якщо брати забіг, ми за онлайн-забіг залучили 2000 гривень, і за офлайн-забіг, скажімо так, нам вже задонатили приблизно 4000 гривень, а забіг ще навіть не почався, тому дуже-дуже-дуже раді результатам, які зараз маємо. Колеги, бачу, що є у вас питання, прошу представитись. Мирослава Прокопіюк, Львівський медіа-центр. Скажіть, може, я пропустила, скільки учасників ви очікуєте в неділю, так? Чи вже почались активно реєструватись, і скільки коштів ви плануєте, прогнозуєте зібрати? Угу. Тож, насправді, вже встигли зареєструватися по нашим відкритим Google-формочкам приблизно 30-35 людей, плюс ми плануємо залучити з Української академії лідерства, де ми навчаємося десь до 15 студентів, поки що, скоріш за все, це буде 10 студентів. І таким чином ми матимемо в неділю приблизно до 50 людей. А зокрема, у нас буде відкрита реєстрація вже офлайн, можна буде просто записатись в звичайний листочок і, ну, відповідно, так зареєструватися до забігу. А щодо того, скільки ми хотіли б зібрати, ми поки що, якщо чесно, не ставили якихось конкретних цілей, оскільки, скажімо так, маючи досвід наших попередніх виставок, нашої попередньої діяльності в рамках проєкту, ми трошки навіть не знаємо, як це діло прогнозувати. От, але сподіваємося, що якомога більше зможемо направити на Асоціацію сімей бійців Азовсталі. А чи зможуть люди долучитись онлайн, тобто вони захочуть задонатити, але, наприклад, не буде змоги бігти? Чи є така опція? І на це питання я запрошую відповісти Марію. Так, така опція буде. В нас є можливість задонатити нам на банку саме безпосередньо забігу, щоб задонатити, ми слідкували, хто зареєструвався, хто ні, і хто бере участь в розіграші картини, які ми безпосередньо розігруємо на цьому забізі, які залишились за виставок з Львова і Дніпра. А також в нас є спільна банка просто проєкту, на яку також можна задонатити. Ми потім після закінчення основних частин і заходів проєкту повністю всі кошти відправимо на підтримку сімей бійців Азовсталі. І чи правильно зрозуміло, що родичі бійців Азовсталі? В нас був такий запит, вони питали, чи можуть вони долучитись. Звісно, що ми були не проти і... Ну, попередня інформація, що так, вони будуть присутні на нашому забізі. Я дякую нашим учасникам. Нагадаю, з нами були Марія Некрасова, Андрій Таніч, координатори проєкту «Світло 1778». І цю ж неділю у Львові відбудеться благодійний забіг на підтримку сімей наших захисників-азовців. А ви стежте за нашими анонсами, залишайтесь на наших ресурсах, згодом будуть нові події і нові брифінги.